Окей. Тоді ми розпочнемо разом із Ганною. Ганно, розкажіть, будь ласка, трішки про африканську літературу і африканську поезію, з якою ви працювали донині. Вітаю вас. Зараз мене добре чути, так? От. Hi. Hello. Для вашого перекладацького контексту два слова, і далі ми перейдемо конкретно до Гани. Що саме? До Гани. З якою літературою африканською ви працювали? Ну, мені випадало працювати із, з одного боку, з поезією різних країн Африки. Це Нігерія, це Південна Африка, Зімбабве. Але це дуже, дуже великий оцей прошарок, не прошарок, дуже великий потік африканської літератури є англомовним. Тому працювати з ним, ну, потребує, ну, сказати би, всього-навсього включення в контекст, а не вивчення ще одної мови. Мови банту страшенно цікаві і складні. З ними мені ще випало от зовсім недавно мати справу, скоро вийде роман Марлона Джеймса за мотивами африканського фольклору. От там багато буде різних африканських мов, частину яких читачу доведеться мати справу, а мені перед ним. От, якось так. Історія насправді у досяжності через англійську мову до текстів, бо сьогодні ми також почуємо один із текстів нашої авторки і у перекладові Ганни. Але рухаємося тоді до літератури Гани, і я звернуся до Нани. Нано, передовсім хочу розпитати вас про цей величезний проект Moon Girls, який має чудовий сайт. Я запрошую усіх загуглити і подивитися, порозглядати. Він присвячений передовсім, ну, мабуть, свободі та фемінізму, але якщо сказати ширше, то ідеї прав людини. Розкажіть, будь ласка, і про графічний роман, і про проект, як він з'явився. Ну, я активіст, я в мистецькому плані, я розглядаю мистецтво стосовно фемінізму, ЛГБТ, таке інше. У минулому я багато працював з фільмами, з різними бібліотеками і таке інше. І я вирішив, що необхідно знайти нову форму мистецтва, який передати посил від нового, для нового світу. І знову це більш таке дуже зрушуюче подія чи завдання. І говорячи про цей проєкт, це в основному він йде за історію, скажімо, про африканських жінок, які намагались врятувати Африку від корупції, від гомофобії, від релігійного менталізму. Ми використовували медію, скажімо, для африканського футуризму, афрофутуризму, для того, аби передати ці ідеї і навчити нових ідей, думок і існуючу реальність у перекладанні, застосовані до нової реальності. І це стосується в основному чорношкірих африканських жінок. Дякую дуже. Розкажіть трішки, будь ласка, про супровідні проекти до Moon Girls, адже ви маєте, наприклад, книжковий клуб і також інші проекти. Що ви там робите, що обговорюєте і насправді як працюєте з цією супергеройською темою? Дякую. Книжковий клуб фактично це спільнота навколо графічних романів. Ми хочемо так надихнути життя в книжку у цьому клубі і обговорити ті питання, які постають на сторінках, це новелу.
І у нас є такі книжкові клуби, де люди просто читають комікси, і вони збиратися в одному місці, в одному оточенні, обговорити ті чи інші питання, скажімо, ідеї корупції або ідеї культури, те, що відбувається зараз на африканському континенті, і щось подібне до цього. І коли ви робите це, то ви виводите, скажімо, проводите ці дискусії, обговорення у оцифроване чи цифрове оточення, і ви дізнаєтесь про те, що, ну, скажімо так, я скажу так, що ви долучаєте людей до дискусії, говорите про це, що відбувається в їхньому суспільстві, що вони хотіли змінити. І знов таки ми проводимо і мистецькі виставки, тому що все це комікси, все і такого іншого, це чудово, або якісь графічні романи, це відносить до високого мистецтва, і ми організуємо, скажімо, час від часу такі мистецькі виставки, де ми поставляємо комікси, які перекладені в такі графічні види мистецтва, великі романи, також, великі твори, шедеври. Перш ніж ми запросимо вас прочитати невеликий текст, який ми маємо у перекладі Ганни, розкажіть, будь ласка, трохи про поезію. Про поезію, яку пишете ви, і чим вона вам цікава. Я хочу сказати декілька слів контексту. Колись я із задоволенням переглядала відеозаписи із фестивалю Poetry Africa, і я була вражена, наскільки ця поезія перформативна, наскільки вона нагадує іноді театр, а іноді просто такі ледь не магічні обряди. Розкажіть, будь ласка, чим є поезія для вас і що ви любите в поезії? Для мене поезія фактично це моя перша вид мистецтва, до якого долучилась. Я почала писати вірші, коли ще була дитиною, десь в шостому класі, будемо казати. Іноді якісь думки, якісь уява моя, якісь слова. А вони видавалися дуже важкими чи складними для того, щоб це висловити прозою. І я не могла висловити це і використовувати їх у такому скороченому форматі, якщо хочете, в такому стислому форматі, де багато різних значень і в багатьох сенсах. І я буду найглибше моєї медитації, роздуми. Це моя спеціалізація, це моя молитва, якщо хочете. І багато цього можете знайти в моїх поезіях, які я пишу. І, будемо казати, поезія була моїм вступом до літератури. Прочитаєте нам один текст? Так. Вона може захопити мене, якщо я залишаюсь наодинці. Опс. Я вибачаю, що якісь проблеми з звуком. На жаль, фрагментарно тільки чую окремі слова з нас. Ну, якщо б я стала морем, вона каже, я б могла знайти, була б вдома і сховатись і належним чином, то вона, тобто це море стало б мною, а я б стала б цим морем. Я запрошую вас прочитати переклад, який ви підготували. Ви переклали його раніше, чи це зумисне для цієї події? Я сьогодні подивилася, що можна вибрати і показати. Чудово. Отже, Нана Акоса Хенсон, вона море. Схопить мене й понесе, якщо дивитимось довго на нього. Завзято. Колись мудра стара жінка прошепотіла мені. Якщо я танцюватиму морю довго завзято,
Воно затанцює мене у хвилі свої, засміє мене своїм нескінченним, в своїй нескінченній теплі глибини, тим великим гуркотом, сміхом, що сотрясає землю до серцевини. Якщо я сміятимусь довго, завзято, морю. Стара мудра жінка сміялась. І тепер вона море, а море вона, море. Якщо я ставатиму морем, довго, завзято, вона стане мною, а я нею. Дякую дуже. Ганно, тепер я звернуся до вас. Скажіть нам, будь ласка, що важливо знати для контексту про Гану, про літературу Гани, аби прочинити для себе це вікно у доволі невідомі тексти і наразі невідомі ідеї? Ну, от що ми можемо, що перше варто знати про Гану на території Африки взагалі? Ну, наприклад, що це за населенням друга країна континенту після Нігерії. За розмірами не найбільша. Це Західна Африка і столиця Акра. Перша держава на її території відома з 11 століття – царство Боно. І ця держава, точніше, там кілька держав було, вони змінювали одне одну, вони там якось співіснували. Я зараз в ці подробиці вдаватись не буду, але там багато чого відбувалося. Вони довгий час торгували з Європою, але не були ніякою колонією. Там ставили португальці якісь свої фортеці, там кілька країн змагалися за торгівлю з Ганою, бо це було джерело золота. Ще араби, десь там за часів ще того самого давнього царства Боно, називали ці місця країною золота. От. І, в принципі, можливо, навіть з цієї причини Британія, скажімо, тільки таки колонізувала Гану, але це відбулося десь в 19 столітті, там наприкінці. А вже на початку 20 століття в тій же країні вийшов перший роман письменника от, з одного з народів Гани, їх там теж доволі багато. Я зараз в подробиці вдаватись не буду, там кілька мовних груп існує, вони там, з точки зору мов там дуже цікаво, не тільки англійська мова, я думаю, живить цю літературу, я би радо спитала в Нани, якими мовами там найбільше пишуть, крім англійської. От, так от, найперший цей роман його написав Джозеф Єфраїм Кейслі Гейфорд, називається «Ефіопія розкута». От. Ефіопія – це не та Ефіопія, яка зараз одна з країн, а це, в принципі, вся Африка. То в цьому романі білий і чорний товариші між собою дискутують, наскільки це добре і правильно, і чи, в принципі, наскільки здорова ця ідея, щоб Африка була насправді вільною країною, і Гана стала першою з африканських країн, яка здобула незалежність. От. Ну, чи варто розказувати ще про авторів, про літературу, чи Нана, чи як ми? Я пропоную розпитати Нане. Нано, наступне питання до вас. Розкажіть, будь ласка, про контексти сучасної літератури у Гані, передовсім про мови. Якими мовами пишуться тексти, окрім англійської? І чи ви працюєте лише з англійською, чи ви також пишете іншими мовами? На жаль, я пишу тільки англійською мовою. Ну, знаєте, я є таким чудовим прикладом колонізованих народів, коли їхнім єдиним мовою, ну, скажімо, те, що було пов'язане з санкціями, таке інше. Я користувався англійською мовою, тому що це була функціональна мова, вона підкреслює важливість інших африканських мов. І саме через колонізацію вони втрачають своє значення. Але знов-таки вони, так би мовити, подавляли ці мови. І
І знов-таки це йдеться про історію, про наратив цих народів, цих людей. Я трохи говорю на іншій мові, основній мові, але не настільки досконало, як хотілося б. Багато різних мов у Гані. Чи га, це, скажімо, мови моїх батьків. Вої різні інші мови етнічних якихось груп. А що стосується літератури? Ну, взагалі, якщо говорити про африканський континент, то вони базуються в основному на усній літературі, тобто яка переходить з вуст в уста, так би мовити. І це відзеркалюється у танцях, у ритуалах різних. І це переходить від покоління до покоління, і вони передаються ці історії від батьків до їхніх дітей. І таким чином вони передають історію нашого народу, наших людей. І якщо говорити про сучасну літературу сьогодення, я трохи прискорю нашу розмову. Там люди, які говорити про постколоніальну Гану, які звільнилися від британської колонізації, Ікріама, це хто вплинув безумовно на мій світ, в африканський світ. І знов-таки ми говоримо про суспільство Гані після колонізації, після звільнення, так би мовити, коли ці чорношкірі люди, вони відчували на себе такі тиск, супресії, тобто подавлення, таке інше. І будемо говорити, якщо сказати, хто є моєю богиною, одна із авторок, вона написала «Dilemma of Goose», а що вона робить з літературою, це суміш історії африканського континенту і африканської діаспори. Це історії про, скажімо, те, що ми наслідували від рабських часів. І вона також зараз дуже популярна стосовно питань, гендерних питань, сексуалізму, сексуальності. І це щось, що багато читаю на такого роду літературу. Він пише на різних мовах, в тому числі на англійською мовою. Він пише свою поезію, і на його підтримують, підкреплює, якщо хочете, свою поезію музикою. Він грає на декількох музичних інструментах, він передає, скажімо, ті знання, історію, яка не просто записана. І традиціоністи в Африці, вони вірять, що вони таким чином можуть передати щось додатковим голосом, драматичним якимось засобами, не тільки те, що записане. Я думаю, що в тому розумінні емоційно прокладає шлях для передання знань від одної генерації до іншої. І далі, якщо переходити до сучасних часів, одна з жінок африканських, бачите, одна з книжок Нада Мада, фактично, це було надруковано цього року, 2021 року, що вона тут, це дуже революційний якийсь підхід з її боку. Вона пише про африканських жінок на африканському континенті і що з ним відбувалося. Достатньо революційна описна свого часу. А вона використовує футуризм, африканський футуризм, для того, щоб можна було створити і графічний роман, в тому Дякую числі дуже. Я намагаюся скоротити Насправді цю інформацію. Насправді цікава ця ідея з мовами, тому що з одного боку є суперширокий вжиток мови колонізатора, тобто англійської мови, яка водночас є мовою міжнародного спілкування, але вона скорочує цей шлях до читача, який може не пройшов би гостро соціальний твір, якими часто є ці тексти африканських авторів, до англомовного читача, ну і врешті-решт до всіх інших, до перекладів. Ганно, ви хочете відкоментувати, чи можу звертатися з наступним питанням? Я думаю, можна звертатися з наступним питанням, тут все зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, ви давно працюєте з
африканською літературою, чи точніше сказати, африканськими літературами. Як вважаєте, якими є ключові теми і тренди? Ми трохи послухали це з позиції Нани. Що бачите найактуальнішим ви зараз, як читачка, як перекладачка? Ну, найактуальнішим. Ну, багато в чому ми, ну, скажімо, наша українська література і африканські літератури, вони йдуть якимись дуже паралельними шляхами. Я б сказала, подібними. В принципі, я дуже багато подібного помічаю. От із класичних, ну, класичних, із тих романів письменників Гани, які всі знають, наприклад, от в 60-х роках, в 68-му році вийшов роман Аї Квеї Арма, англійською називається «The Beautiful Ones Are Not Yet Born». Прекрасні ще не народилися. А історія, це історія, ну, прямо з наших 90-х років. Залізничник хоче жити як чесна людина, не бере хабарі, за що у нього великі неприємності з дружиною. Взагалі він дуже себе незатишно почуває, бо він опиняється між двома світами. Там, де все купи-продай, і там, де він хоче жити як чесна людина. От. Оця корупція, оці от такі ситуації, ми їх всі знаємо, ми їх всі бачили. То те, що в африканських літературах є екзотикою, в принципі, воно великою мірою теж властиво нам, але, ну, наче ми тут його бачимо під збільшувальним склом. Я там знаю відомі ситуації на зразок жертвопринесення півня на стадіоні. У нас, може, так не роблять, але те, що у нас роблять з подібною метою, воно, по суті своїй, не набагато відрізняється. Тому, насправді, якщо у нас почнуть уважно читати письменників Африки, то виявиться, що це все нам настільки близько і зрозуміло, що дуже, дуже можна багато здивуватись. Дякую. Я би трохи хотіла розвинути цю ідею мови, яку ми вже трохи почали обговорювати з Наною, і поміркувати про певний національний принцип, за яким визначається приналежність письменника до тієї чи тієї країни. Адже розуміємо, що оскільки англійська мова є настільки широка у вжиткові, ми не можемо казати, що такий автор стає частиною англійської, британської чи американської літератури. Водночас знаємо приклади тих письменників, які виїжджають з континенту через різні причини. Наприклад, українцям відома історія автора нігерійського Кріса Абані, який переїздить до Сполучених Штатів Америки, там починає викладати, продовжує писати. І врешті, коли він приїздить у гості до України на літературний фестиваль, він уже представляється нігерійсько-американським автором. За яким чинником можна виділити цю національну складову як у контексті Гани, так і загалом країн африканського континенту? Бо, очевидно, мова тут не є найголовнішою і визначальною. Якщо можна, останнє питання повторіть, будь ласка. Ще раз просить вас повторити питання це. Останнє, пані Богдане. Про визначальний, що є визначальним у африканській літературі.
це дуже таке питання, яке потребує дебатів чи обговорення. Ну, якщо говорити, чи коловажати африканським письменникам, якщо він тільки народився на цьому континенті, потім приїхав до іншого континенту, я не знаю, чи можна дати одну тільки відповідь на це питання, але мова відіграє таку надзвичайно важливу роль, тому що це, будемо говорити, це культурне кодування, яке існує в мові, і мова, яка специфічна якоїсь етнічної групи, для того чи іншого народу, яким передається, скажімо, культурні, історичні якісь історії, таке інше. І для того, щоб підтримувати життя, вогонь життя в цих спільнотах. Але коли ми говоримо про освіт, коли ми створюємо нову мову у цифрованому оточенні і таким чином, скажімо, якщо десь про африканський континент, вони використовують мову саме в цьому розуміти. Мова є дуже важливою, в той же час ми створюємо нову світову мову взагалі. Якщо ми говоримо про важливість мови, я вважаю, що це дуже важливо, сама мова як така. Тому що якщо йдеться про подавлення, супресії, тощо, це дуже велике значення має. Я сподіваюся, що відповіла на ваше питання. Ганно, я схаменулася, що я запитую вас про якісь такі описи африканських літератур і літератури Гани, але я не спитала вас найважливішого, з чого почалося ваше захоплення цими літературами і як ви їх для себе відкрили? Ну, почалося з того, що просто на початку 2000-х років я зрозуміла, що в принципі можна доступитися буквально до всього. От. І можна знайти, просто піти і пошукати, що цікавого пишуть на інших континентах. І, власне, дуже хорошим джерелом цікавих, незвичайних, дуже живих текстів виявився сайт фестивалю Poetry Africa, на якому це найбільший фестиваль африканського континенту літературний. Безумовно, більшість авторів там були з різних країн Африки. От звідти я знайшла Кріса Абані, того самого його вірш «Драбина святого Якова» я от тоді якраз переклала. Я не знаю, де ще, крім однієї моєї збірки, він фігурував, але в мене враження, що якось цей автор так увійшов в... Ну, його знають, і це дуже добре. І серед цих авторів були такі класичні представники Чорної Африки, Ремі Раджі. От він потім в результаті приїхав в 11-му році на форум видавців до Львова. От. Було б дуже гарно видати його книжку, там дійсно неймовірно цікаві речі, і вони б гарно прозвучали у нас. І, в принципі, можливість дати українському читачу тексти різних авторів Африки є. Потрібно просто, щоб хтось був готовий це видавати. От. А так от, власне, почалося з вишукування текстів в інтернеті, перекладання, читання колу своїх знайомих, такому своєму літературному колу в Харкові. Далі якось воно посунулось, потім зовсім недавно був цей проєкт «Я на тебе чекатиму під деревом Кайседра», куди мене вже якось із цим запросили, і далі от воно пішло. Ну і от досі триває. Так, і проростає на літературних фестивалях. Друзі, у нас залишається не так багато часу, тому я запрошую вас поміркувати над питаннями до наших спікерок. А тим часом хочу звернути своє останнє питання до Нани. Нано, ви розпочали нашу розмову з того, що розказали про те,
що вас цікавлять доволі гостро соціальні теми. Це теми добробуту вашої спільноти, це та ж таки корупція, це права людини. З огляду на це, розкажіть, будь ласка, якою є роль письменника у сучасній Гані? Чи письменник – це та людина, яка маніфестує щось назовні, публічно і активно? Чи також є простір для тих письменників, які хочуть зачинитися удома і просто писати літературу? Яких авторів зараз більше? Так, поки перекладають текст, ви думаєте про питання? Я маю повторити, вона нічого не відключилась на якийсь час. Можу ще почитати. У мене є Ама Ата Айду теж з Угани. Ні, можете включитися, якщо. Так, це нам якісь жести роблять із кабінки. Там от чоловік в навушниках сидить і робить якісь жести нам. Нам би коментарі сказали. Що він от якось так показує. А дуже добре, зараз я зрозуміло. Я думаю, що досить важке питання. Багато письменників в Африці, які хочуть зчинитись і воліють залишитись вдома, скажімо, і писати свою літературу. І декілька які письменників, які, так би мовити, видимих письменників, будемо казати, які... І небагато з нас, скажімо, які спінткуються іззовні, які мають велику публічність. І я би хотіла бути, піти у заточення, скажімо так. Ну, скажімо, якщо б зачинилося, то таким чином можна було дізнатися більше про те, що я творю. Ну, знов таки, відповідаючи на ваше питання, більше все-таки тих письменників, які більш відкриті, якщо хочете, які готові спілкуватися із зовнішнім світом, ніж ті, які йдуть у заточення. Ганно, моє заключне питання до вас, воно таке... Навіть не так. Я, звісно, маю заздалегідь на нього власну відповідь, але скажіть, як гадаєте ви, де простір у цьому пирогові перекладної літератури в Україні для літератури і текстів з Гани? Хто читачі, кому це може бути цікаво і чому українцям знайомитися з літературою з Гани? Ну, я думаю, що тут можна просто сісти, розікласти перед собою там найрезонансніші книжки авторів із цієї країни і прикинути, що ось це для тих, кому цікава, наприклад, там модернова поезія. Ось це гостросоціальний роман. У нас є любителі почитати гостросоціальні романи. Ось графічний роман «Moon Girls»,
про там жінок з якимись надприродними здібностями, всіх там таких якихось незвичайних, які там на вогонь, здається, перетворюються і так далі. Ну, звичайно, є в нас читачі графічних романів. Більш того, я думаю, там, наприклад, видавництво от таке б взяло, видало. Це явно їхній продукт. От. Наприклад, от такого плану речі. Тому тут це, в принципі, не один читач, не одне видавництво, не один профіль. Там дуже багато всього цікавого. Я на цій оптимістичній ноті звертаюся до вас, наші дорогі слухачі. Чи маєте ви питання до спікерок? Може мікрофон? А зараз. Хотіла би запитати, чи є у Гані якась велика напруга між різними мовними та етнічними групами, та, ну, якщо вона є, то чи відображено це у літературному світі Гани? Ми почули. Абсолютно, нам, мабуть, треба маску зняти. Може, без масочки? Добре. Я хотіла запитати, чи є якесь таке помітне соціальне напруження між різними етнічними та мовними групами Гани, і якщо воно є, то чи відображено це у літературному світі Гани? Так, тепер зрозуміло. Так, це радше питання до Нани. Так, так, дай, так, я зрозуміла. Отже, Гана – це місце доволі таке мирне, мирна країна, і там вживаються різні групи і різні мови. Безумовно, де існують якась різниця чи відмінності, то, безумовно, вони якимось чином співвідносяться одне з одним або конкурують. І існує стереотип, з якими в інших, в одних спільнотах інші стереотипи існують, в інших етнічних спільнотах. І цього не можна уникнути. Але взагалом, кажучи, Гана – це досить мирна країна. Особливо, коли ми говоримо, любимо, на континенті, в інших країнах наших сусідніх, це нас відрізняє. У нас дійсно є трохи такого безладдя, якщо хочете, або суперечок невеличких, але це не настільки масштабні, б сказав би, чи серйозна якась напруга, яка може призвести до війни, чи ворожнечі якоїсь. Я повторюю, що він доволі мирна країна. А як це відбувається на ганській літературі, я думаю, не існує якогось загального такого небезпечного напруження, якщо хоче, напруги. Скажімо, хтось пише якесь повідання чи історію про стосунки між жінками. Скажімо, пише про те, що у родині говорять, що ти маєш виходити заміж до того чи іншого, що одружуватися цієї чи іншого. Це відзеркалюється безумовно літературою, тому що це відзеркалює, скажімо, загальне підхід до цього з боку простих людей. Чи маємо ще питання? Щось в народі. Щось таке. Питань більше немає, тому я запрошую подякувати нашим сьогоднішнім спікеркам. І з нами були поетка та перекладачка Ганна Яновська, яка чимало працює із літературою африканських країн. І також дякую письменниці із Гани Нані Акосуа Генсон, яка сьогодні була з нами онлайн. Це була програма «Незнане» у межах фестивалю «Букспейс» у Дніпрі. Дякую вам.